На всій території України ця проблема існує. В нас на Волині проводилося дослідження, яке визначило, проводилося конкретно в місті Оконську, це Маневицький район, де ступінь дефіциту йоду була визначена як середня, хоча колись рахувалося, що в нас важка форма дефіциту йоду. Це, я так розумію, якесь свіже дослідження? Ну, йому вже трошки є, років більше як 10. Але суть дослідження, як воно проводиться, це дослідження когортне. Тобто визначити, це часто, до речі, запитують на прийомі, а в мене багато йоду чи мало? У нас у всіх недостатньо йоду. Того, що ми живемо на такій території, де йоду в принципі мало, того, що в нас болотиста місцевість, а болото не впускає йод ні в рослину, а рослина то є харч для тварини, відповідно, харчуючись такими збідненими на йод травами, ми отримуємо цей недостаток йоду в себе також. І нестачу йоду, а ще раз, королева метаболізм керує всіми органами і системами. Вкрай важлива для ще ненародженої дитини і молодого організму. Щитоподібна залоза приймає участь в формуванні нервової трубки. Так? А як вона у дитини, в утробі матері, може на це вплинути, якщо вона ще сама не сформована? Тобто, щитоподібна залоза мами повністю відповідає за формування центральної нервової системи у маленької дитини. Тобто, в вагітної жінки щитоподібна залоза повинна працювати відмінно і за двох, так за двох. Оце я люблю цю фразу на прийомах у своїх пацієнтах. Ваша щитоподібна залоза працює на двох, а в умовах дефіциту йоду на двох вам ваших гормонів буде недостатньо. Це доведено і це рекомендація, в тому числі Європейської асоціації тиреїдологів, що жінка, яка вже планує планування вагітності, вона вже повинна додатково приймати йодит калію, тим більше в нашій країні, де офіційно, на жаль, до сих пір ще не прийнята програма по ліквідації дефіциту йоду, тобто обов'язкове йодування солі, в першу чергу. І якщо мама отримує додатково препарати йоду, по-перше, вона і собі користь робить, того що мамина щитоподібна залоза, працюючи за двох, а будівельного матеріалу маловато, припустити, мама ще не п'є йод, значить, її власна щитоподібна залоза буде стимульована тіреотропним гормоном, збільшуйся, збільши роботу, роботу збільши. А не можуть, ну чим же ж збільшу? Ну то я в об'ємі збільшуся, щоб дати вам більше того, що ви від мене вимагаєте, гормонів щитоподібної залози. І тому мама, яка не приймає йодит калію, вона, на жаль, має факт збільшення розмірів щитоподібної залози протягом вагітності, того, що це дуже струмагенний фактор, і сама щитовидка потім назад в норму також не стане. Але мамина краса на шиї – це одна частина медалі, але саме головне, нас всіх цікавить IQ наших дітей. А от закладка дитячої центральної і периферійної нервової системи абсолютно залежить від маминого стану ТТГ і маминого забезпечення йодом.